За словами поліцейських, на акцію зібралось близько сотні осіб. Учасники не скандують гасла, по черзі виступають з промовами. Пожалуйста, розберіться. Пожалуйста, найдіть виновного. Пожалуйста, докажіть, що це було преступление. Забезпечити виконання чинного законодавства, яке існує на даний час, в сфері поводження з тваринами. І зупинити нарешті вбивство безпритульних собак в таких містах, як Миколаїв та Харків, і в інших містах України, якщо такі випадки бувають. Серед мітингувальників – член громадської організації «Зоозахисник» Ольга Сова із Мелітополя. Приїхала, аби підтримати миколаївський рух та поділитись досвідом. У нашому місті ми знайшли взаєморозуміння з адміністрацією. У нас стартувала програма зі стерилізації і пройшла успішно. І в цьому році вона буде продовжуватись. Але в нас був сумний досвід, коли приїжджав в Харків із безповоротнім відловом. І ми їздили забирати своїх тварин. Тож ми навчені цим. Ми не дозволимо, щоб в нашому місті таке було. На щастя, нам пішли на зустріч. І ми не можемо стояти в стороні після того, що тут сталося. Тому ми тут. Під час заходу збирали підписи під зверненням до президента України із низкою прохань. Ми за те, щоб ставлення до тварин було гуманним, ми проти експлуатації тварин, ми проти цирків, де використовують тварин, ми проти притравочних станцій, також ми проти дельфінаріїв, які використовують хлоровану воду і тим самим це і є то саме жорстоке ставлення до тварин, а також ми за гуманне ставлення до безпритульних тварин, ми проти того, щоб рішення з кількістю безпритульних тварин на вулицях міста було шляхом їх знищення. Символікою сьогоднішньої акції мітингу є червона крапля. Це просто жалоба з приводу того, що така велика кількість жорстокості відбувається по всій Україні. Серед вимог учасників мітингу – покарання голови комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобородського за евтаназію собак. Во главі Центру захисту животних чоловіка, у якого немає серця. На чолі Центру захисту тварин – людина, у якої немає серця, яка їх дуже сильно не любить, яка, ось дівчина переді мною казала, ця людина має сидіти у в'язниці. Особисто я підтримую, щоб на громадянина Голобородського розпочали кримінальне провадження. Мітинг тривав півтори години, заворушень не було. В результаті заходу організатори зібрали понад 130 підписів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.